А на території Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ у перший день літа провели тематичний флешмоб. У ньому взяли участь курсанти і студенти університету, а також діти працівників університету, які разом із дорослими виконали вокальні та акробатичні номери та декламували вірші. А наприкінці флешмобу у повітря злетіли повітряні кульки у формі посмішки. Мета цього флешмобу полягала у створенні радісної святкової атмосфери та бажання взяти участь у святі Дня захисту дітей разом із поліцейським захисником. Колектив Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ разом з курсантсько-студентським активом долучився до всеукраїнської акції на підтримку Міжнародного дня захисту дітей. Сьогодні наш колектив намагатиметься показати, що ми стоїмо разом з дітьми нашої країни, ми стоїмо на захисті їх прав. Обов'язково при проведенні цього флешмобу ми хочемо показати, що ми теж в душі діти. Наш колектив сьогодні покаже творчі номери.